Всім привіт, друзі! Отже, через те, що я надав вам нечітку інформацію по вислузі років, я вирішив вам все розібрати та показати, куди заходити, щоб подивитися ваші нагороди. І давайте розпочнемо з перших трьох питань. Які ж будуть питання у нас в цьому відео? Перше питання – це вислуга років World of Tanks. Друге питання – зміна стилів СТГ «Гвардієць» та «Захисник». Третє питання – акція про літаки. Про що я й хотів з вами поговорити. Перше питання розберемо відразу – це вислуга років. Як буде нараховуватись вислуга років та де ви зможете її побачити? Увага на екран! Знайти, щоб подивитися нагороди. Ось вам заходите усі новини, я думаю, ви помітили. Шукаєте донизу, гортаєте, шукаєте ось такий огляд місяця, переводимо годинники, не пропускаємо акції та події листопада. Нажимаєте ось сюди, спускаєтесь трішечки нижче і тут є поточні події, заслужена нагорода. Нажимаєте на «Заслужена нагорода», вас перекидає на англоязичний такий сайт, який тут ви можете все побачити. Посилання на це, іменно на ось цей відділ, буде в описі. Всім дуже дякую, поїхали далі. Я думаю, ви зрозуміли, куди потрібно зайти для того, щоб подивитися, що ж ви отримаєте. І розпочнемо з першого питання, яке було задане підписниками. Чому жетони згорять? Чому згорять бони? Бони не згорять, жетони не згорять, просто бони конвертуються в бони. Жетони конвертуються в бони, якщо ви не витратите їх на обладнання або на техніку. Тобто один жетон конвертується в 100 бон. Ну і це якби не дуже хороша вигіда, і цю вигоду ви не зможете нормально використати, якщо не купите техніку. Що буде нараховуватись по техніці? По техніці вам нарахується вся техніка, яка була за 10 років, враховуючи мопеда Т-50, враховуючи Супер Хелкета ВК-2801 і, звісно, Супер Чапі. КВ-1С М3 барабанний ТТ 6-го рівня чи 5-го, точно не пам'ятаю, якщо не помиляюсь, то вам нарахують тільки тим гравцям, які вже грають 11 років. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. Спонсор відеоролику магазин Телемарт пропонує лінійку ПК Boxed Gaming. Ці компи позиціонуються як бюджетні, але до вашої уваги, ПК номер 1. Ось цього ПК вистачить вам більше, ніж на 5 років гри World of Tanks. Ціна всього 22 тисячі гривень. ПК номер 2. Ось цей ПК буде тягнути навіть сучасні ігри, і за це 27 тисяч гривень. ПК номер 3. Цей ПК має відеокарту 2080 на 8 ГБ. А також ця збірка має AMD Ryzen 5 5600 на 3,5 та 4,4 ГГц на одне ядро. Материнська плата B450. Оперативна пам'ять 16 ГБ 3200 МГц DDR4. Також не забувайте, що магазин Телемарт надає гарантію на всі комп'ютери, які ви придбаєте у них. Дає 12 місяців гарантії. А також із ваших покупок частина коштів буде перерахована на допомогу ЗСУ. Замовити ПК можна за посиланням в описі та закріпленому коментарі. Всім тихого та мирного неба. Поїхали далі. Заміна стилів на СТГ «Гвардійці» та на «Захиснику». Дуже багато хто задавав питання, чи можна змінити, і як можна змінити, і куди писати, і так далі. Розпочнемо з найголовнішого. Куди писати і що нам дадуть за те, що ми напишемо цю заявку. Заявку подаємо на будь-якій мові, на якій вам зручно. Можете на українській, можете на російській, можете на англійській. Відповідь вам буде одна і та ж. Пишете в будь-яку категорію, що хочете замінити свої 2D-стилі на СТГ «Гвардійці» та на «Захиснику». Що ви не хочете, щоб у мене були ці танки з такими стилями. Вам їх будуть замінювати на стилі звичайних машин, на які ви зможете наложити свої стилі, тобто якусь фарбу або якийсь 2D-стиль. Що потрібно написати? Пишете. Доброго дня, там, я гравець такий-то, такий-то, в мене є захисник або є гвардійць, або можливо у вас є дві машини, вказуєте ці дві машини і кажете, що я хочу змінити. Обов'язково не забудьте подякувати і напишіть, що буду вдячний за допомогу. Пишете в будь-яку категорію, як я вже говорив, пишете в будь-яку категорію. Тому що там не важливо, в яку ви категорію будете писати, хоч зміна стилів. Саме найкраще написати питання по грі. Якщо ви знайдете цю категорію, пишіть питання по грі. Скільки часу займає заміна цих стилів? Приблизно від 1 до 3 днів. Ну,
Я можу вам сказати, що реагують дуже швидко. Вчора підписник під відео написав, що йому стилі змінили протягом 2 днів і нарахували нові техніки. Техніку СТГ та об'єкта 252У. Тобто він чекав всього 2 дні. І наступне питання – це акція про літаки. Я хочу у вас попросити вибачення. Так, звісно, я виклав відеоролик з недійсною акцією. Але надалі, якщо вам цікаво це питання, напишіть зараз його в коментарі, чи хочете ви, щоб я викладав ті відеоролики, де буде багато інформації, та ви зможете отримувати золото та дні преміум аккаунта. Якщо вас це цікавить, обов'язково напишіть це в коментарі. Тому що дійсно вийшла така ситуація, що я вигрузив відеоролик уже коли акція закінчилась. Тому що один підписник написав мені, що там є така акція, можна отримати багато золота, я вже отримав. Тому я думаю, що було б непогано, якби ти розказав своїм підписникам. Ну і думаю, напишу зараз йому, запитаю, до якого числа чи встигаю я записати це відео. Він каже, до 20 вересня. Думаю, я буду спішити вересня. Чому вересня? До 20 листопада. Я й думаю, не буду я спішити із вигрузкою цього відео, якраз вигружу це відео у вівторок, тобто вчора. Вигружаю це відеоролик, і тут посипались коментарі. Акція не дійсна, і я не знаю, що мені робити, мені так незручно перед вами. Тому, друзі, прошу вибачення за те, що вийшла така ситуація, не дуже приємна. А також не забувайте підписатись на цей канал, для того, щоб отримувати якомога більше якісної інформації. Ви мене мотивуєте своїми хорошими коментарями, мотивуєте вподобайками. Та, звісно, буду вам вдячний, якщо ви до кінця цього року влупите 20 тисяч підписників. Ще хотів нагадати вам те, що розробка модпаку іде, і дуже багато зараз коментарів посипалось на рахунок того, що хто хоче. Ви можете також сюди писати, якщо я щось новеньке побачу, я зроблю скрін. Але бажано ті глядачі, які вже написали, що вони хочуть там побачити приціли і так далі, побачити XVM, побачити відмітки, ремонт, гвинтик, то, будь ласка, попрошу вас не писати. Пишіть, будь ласка, свої пропозиції, тільки ті люди, які ще не писали. Буду вам дуже вдячний. Ну і що хочу сказати? Хочу вам подякувати за перегляд цього відеоролику. Бажаю вам гарного дня. Слава Україні! До зустрічі в нових відеороликах. Приємного вам перегляду цього відео. Давайте розпочнемо це відео розглядати з розбіркою. І 7 дуже добре відіграв. До речі, 7200 шкоди вже наніс противнику. І зараз, як ви бачите, що дуже швидко розбирається противник. І немає шансів на перемогу. Тому що і 7 зараз бере 3-ю відмітку. В кінцевій заставочці ви побачите, що І7 взяв 3 відмітки. До речі, сильний дуже бой, сильний, розібрав СТРВ, просто круто розібрав і навіть нічого і не запідозрив. А як тобі це? Що стерву броне під колом пробить складніше, ніж кумулятивом. Ну, тут зараз І7 залітає в Ріносеронта і забирає Ріносеронта і залишився Альт-Прото і Т-103. Тягни запаску! Гусениця відновлена, можна їхати. Прото серйозний хлопчина. І7, звісно, ставить на каток для того, щоб І7 отримав більше коди. І підфармив якомога найбільше для відміточки. О, яка вертушечка, дядя. Та ти що, слухай, нічого собі. Ти мощний, мощний, я тобі кажу. Крутий, крутий, дядя. Зараз тут Т-103 на черзі, і більш за все, що Т-103 це буде також ІСА 7-го. Ну і 7, так. Звертух просто маслає по-страшному. І все. Виток в ангар отримав. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах.